Сослан Луц з Києва презентує свій проект. Каже, в його бізнесі поєднуватимуться тренінги зі здорового способу життя та продаж корисних солодощів. Самого дитинства до глибокої старості нас... Самого дитинства і до глибокої старості нас переконують, що солодощі корисні для здоров'я. Для мозку дуже добре, чим більше ти будеш їх їсти, тим розумніше будеш. Взагалі, супермен. Але ніхто не казав про те, до чого призводить надмірне споживання цих надзвичайно корисних солодощів. Взагалі, до цього я 11 років прослужив в армії. Я був абсолютний нуль, я не знав, що таке бізнес, як подавати, як планувати стратегії просування свого продукту. Після проекту, в принципі, я більш-менш вже уявляю, як це робиться. Представляю, як все це робиться. Олександр Гуменюк з Хмельниччини розповідає, його бізнес-ідея зародилась ще в окопах. Мій проект аромофітосауна для людей з обмеженими можливостями. Те, що в регіоні, я думаю, вона в Україні буде одна єдина. Ну, можливо, десь щось є, можливо, я ще всього не вивчив. Ну, це так, скажімо, моя соціальна складова. Член журі Ружена Волянська розповіла про критерії відбору фіналістів. Соціальний вплив, соціальна значущість, інноваційність проєкту, тому що ми розуміємо, що коли стартап, це інноваційний бізнес-проект, він повинен мати свою інноваторську якусь певну місію. Тоді цей бізнес-проект має можливість розвиватися і має шанс на життя. Наступний критерій – це життєдіяльність, життєздатність бізнесу, його реалізація. Співорганізатор проекту Петро Дарморіс розповів, проект соціального підприємництва для бійців АТО та їх сімей стартував у жовтні 2018 року. Перший етап – це був навчальний, де усі учасники отримували певні базові знання стосовно бізнес-планування, бізнес-моделювання, фінансового планування. Другим етапом після завершення навчального циклу – це було менторство. Тобто кожен проект отримував одного-двох наставників практики підприємців, які певним чином скеровували, ставили правильні запитання для того, щоб допомогти учасникам, знову ж таки, вже від стадії цього прототипу перейти до працюючого бізнесу. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини.